Вже зовсім скоро у Виноградові відбудеться перший на Закарпатті забіг з перешкодами Strong Race. Молоді і зрілі в командах і самостійно вже 24-25 квітня боротимуться за першість, долаючи випробування просто неба. Серед категорій – сімейні, командні, професіонали, аматори 5+ кілометрів та аматори 7+ кілометрів. Детальніше про останні днями розповів організатор Даніель Козлович. Що означає плюс? Це може бути 5-200, це може бути 7 кілометрів 300 метрів, або, наприклад, там 11 кілометрів в командних. Аматори – це будь-хто, тут не потрібно бути спортсменом. Будь ласка, приїжджайте, попробуйте свої сили. Ключова різниця між аматором і професіоналом – це те, що аматори мають штрафну вправу. Відповідно, якщо він не може не в силі подолати якусь перешкоду, він виконує штрафну вправу. Це є бурпі, це на всіх таких змаганнях є така вправа, а професіонали – це дистанція 10+ і 20+ перешкод. Вони не мають ніяких штрафних вправ, вони виконують перешкоду до того моменту, поки вони її не подолають. Якщо він не може подолати, відповідно, для нього дистанція є закінчена. Різниця у випробуваннях для аматорів та професіоналів полягає у ваговому навантаженні. Цю ж дистанцію долатимуть і командні категорії, і аналогічно матимуть змогу виконати штрафну вправу. Або вони можуть один за одного проходити перешкоди. Це таке саме популярне питання. До прикладу, канат. Дівчина не може вилізти, хтось два рази вилазить, або вона робить штрафну вправу, але один учасник може відмовитись не більше 3 разів. Даніель розповідає, організовуючи змагання, виходили з наявних природних ресурсів. Відтак у змаганнях Strong Race буде чимало водних перешкод на тисі, що робить турнір безальтернативним та унікальним. І в нас буде 6 водних перешкод. Це переправа по тросу на другий берег, це буде плот, учаснику потрібно буде себе дотягнути до переправи, тобто свою вагу плюс вагу плота. І буде переправа, це, скажімо так, ми робимо імітовані плоти, вони будуть розташовані по центру річки, це є затока річки Тиса, там нема такої сильної течії, тому що багато хто буде думати, що там нереально пройти. Ні, це є затока від річки Тиса, і 60 метрів людям потрібно буде бігти по центру, по цих затоках, до моменту, поки вони не вийдуть на берег і не продовжують свою дистанцію. Відповідно, ми від цього вже відштовхували, що в нас є річка, в нас є природа. Ну, звичайно. Звичайно, якщо готуватися трошки, то можна з легкістю пройти. Ну, по-перше, зміцнюємо свій імунітет в такий нелегкий час. По-друге, під відкритим небом у нас менше ймовірність заразити себе ковідом і так далі. Ну, я сам мешканець Королева Виноградівського району. Я виріс тут на нашій річці Тисі. І це була моя, як би казати, ініціатива. Я дуже хотів це зробити, тому що хочу дуже розвивати спорт, туризм, щоб до нас приїжджали всі гості нашої України, а також за кордон. Зараз проходять роботи іменно по зведенню перешкод. Більше як половина роботи ми вже зробили. Осталося у нас трошки менше місяця. Запрошуємо всіх до наших змагань. Тож готуйтеся, тренуйтеся і не боріться. Реєструйтеся на перший в Закарпатті забіг сили за посиланням strongrace.com.ua. Часу залишилося небагато.